Майстер спорту міжнародного класу з важкої атлетики хмельничанка Ангеліна Ломачинська під час карантину продовжує готуватися до чемпіонату Європи. Моя вага складає 47 кілограм. Взагалі мій кращий результат – 80 в ривку, 97 в поштовху. Це немало і небагато, але є над чим працювати. До континентальних змагань Ангеліна, каже, планувала покращити цей результат. Не буду говорити, який результат, тому що хочу здивувати саму себе. В першу чергу людей, які допомагають мені працювати і рухатися в одному напрямку зі мною. Тому хочу зробити найліпше, найкраще. У Ангеліни тепер індивідуальні тренування в спортзалі гуртожитку, де мешкає вона, інші спортсменки та її тренер Олег Поляков, який каже, всі вони дотримуються карантинних обмежень та без тренувань втратять форму, якої набували роками. Вони ні з ким не контактують, вони нікуди не ходять. Кварцуємо зал, ми самі миємо його хлоркою, доводимо до такого стану, щоб не було тої зарази. Трішки зараз не так виходить, тому що всі ми знаємо, що тренуватися не можна і важко підтримувати свою фізичну форму. Цьогорічний чемпіонат Європи серед жінок – найважливіший етап в спортивній кар'єрі 23-річної спортсменки, яка переходить з молодіжної в дорослу вікову категорію, додає тренер. Всі спортсмени, вони йдуть до того, але не всі доходять. І всі готуються. Є 2-3 старти таких, яких найвищих старти, і всі до них хочуть попасти. Ці міжнародні змагання вже двічі переносили. Тепер їх планують провести замість весни, восени, розповідає спортсменка. Звісно, розчарування, тому що ти готуєшся, ти стараєшся, ти налаштовуєш себе фізично, морально, збираєш себе все в одну кубку, щоб видати саме там, де потрібно. Мені здається, це крах. Замість двох тренувань в день Ангеліна має одне. Тренер вважає, цього і їй, і іншим збірникам України цілком достатньо. Вони вже зробили пік форми, і тепер треба тільки втримати його. І то, що вони роблять, їм достатньо поки що. Далі піти, то треба інакші умови. А щоб притримати, то все, воно може бути. Ангеліна, яка в національній збірні з важкої атлетики більше 2 років, вважає свої умови тренувань під час карантину цілком задовільними. Коли людина хоче, вона знайде можливість, час. Є такі дівчата, які взагалі попросили штанги. І вдома, у дворі, різина, каміння, все лише би тільки, щоб була штанга в руках. На останньому чемпіонаті Європи серед молоді до 23 років минулому році Ангеліна посіла 2-е місце. Її тренер Олег Поляков вважає, це тактична помилка, бо спортсменка перед тим вигравала європейське золото. І впевнений, в новій віковій категорії спортсменка також буде в призах. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.